Знаєте, кінематограф привчив нас уявляти спецагентів як чоловіків у дорогих костюмах, які вистежують злочинців, попиваючи мартіні на дорогих островах. Однак насправді дуже часто зупиняють ворога хлопці та дівчата, яким для цього потрібен лише комп'ютер. І саме таких спеціалістів наразі шукає кіберполіція, очільник якої Євгеній Панченко зараз до нас приєднається. Пане Євгене, вітаю вас. Так, добрий ранок всім. Кіберполіція вперше з 2016 року проводить конкурс на посади інспекторів за різними напрямками. Розкажіть, кого ви шукаєте? Так, у зв'язку з розширенням вакансій на інформаційних фахівців, які займаються безпекою інформаційних ресурсів, а також допомагають в розслідуванні кримінальних проваджень, збирають цифрові докази, у нас оголошено набір на більш ніж 50 вакансій до підрозділів кіберполіції. З них 50 вакансій – це працівники поліції атестовані, і 14 вакансій – це цивільний персонал, там трішки спрощена система набору, але загалом це вперше з 2016 року таку велику кількість нових кадрів добирає кіберполіція до своїх лав. А чому ви так розширюєтеся? Стало більше задач? Так, переважно, що більше задач стало, в тому числі це пов'язано з військовою агресією, на нас покладені деякі функції у рамках спільної протидії ворогу, в тому числі в інформаційному просторі. І тому саме, зокрема, шукаємо технічних фахівців, як ви сказали, спецагентів. Ми говоримо, що це фахівці у сфері інформаційних технологій. А які задачі перед ними стоятимуть? В першу чергу це супроводження кримінальних проваджень або збір цифрових доказів у рамках цих кримінальних проваджень. Крім цього, це захист інформаційної інфраструктури, а також допомога іншим підрозділам у тих злочинах, де потребуються підвищені знання у сфері інформаційних технологій. Ну то пишіть нам робочий день такої людини. Приходить вона або він на роботу і що треба робити? Зокрема, о 9-й годині зазвичай починається ранок, ми приходимо раніше, щоб підготувати трішки робоче місце. Майже вся робота пов'язана з інформаційними технологіями, тому людина має повністю володіти знаннями операційних систем, починаючи від Windows, закінчуючи Linux. Він також має розумітися на побудові інформаційних мереж, на захисті інформаційних мереж, на комутаційному обладнанні, таке найбільш розповсюджене, як Cisco, Mikrotik і так далі. Інколи він буде виїздити на виклики разом з іншими поліцейськими, оглядати техніку, яку необхідно, потім буде в рамках кримінального провадження ці огляди долучатися як докази. Дивлячись на виклики сьогодення, то також він буде залучатися час від часу такі фахівці до огляду техніки, яку знаходять на тимчасово окупованих територіях або відразу деокупованих територіях. Тобто спектр роботи дуже великий і зазвичай робочий день закінчується після 7-ї години, тому це мають бути високомотивовані люди, які готові в цей час допомагати державі і спрямовувати всі свої зусилля на роботу, на розвиток, на саморозвиток. Як взяти участь в цьому конкурсі? Це дуже просто. Їм потрібно просто зайти на сайт dobir.npu.gov.ua та заповнити просту анкету. Наразі зараз відкрита ця заявка, ще близько тижня буде. Загалом 10 днів дається на заповнення анкет, тому ми очікуємо від кожного бажаючого таку анкету. Далі все по конкурсу, який регламентований наказом Міністерства внутрішніх справ, з цим можна ознайомитись в інтернеті. Він передбачає 6 етапів, вони не складні, тому кожен бажаючий зможе спробувати свої сили та долучитися до кіберполіції. Ну, я от дивилася умови праці інспекторів, яких ви шукаєте, там зарплата доволі посередня, як для фахівця високого рівня, який розбирається в інформаційних технологіях. То для чого людям з такими навичками йти на роботу в кіберполіцію? Дякую, що запитали. Це важливе питання зараз, мабуть, для багатьох людей, звичайно, матеріальне забезпечення. Тим паче, коли ми говоримо про інформаційні технології, фахівці отримують доволі високі зарплати. Це
стартовий рівень зарплат, те, що ви побачите під час заповнення анкети, тобто з досвідом, з тим, як людина буде підтверджувати свої кваліфікаційні навички протягом роботи, до неї можуть застосовуватися різні преміювання, і це грошове забезпечення буде підвищене та збільшене до рівня, звичайно, можливо, не топ-IT-компанії, які пропонують більше 3-5 тисяч доларів, проте це буде ринкове та доволі пристойне грошове забезпечення, яке, я думаю, з урахуванням того, що людина буде також працювати на державу, і зараз це є головним таким мотиватором, то це буде достойний рівень грошового забезпечення. Ну і це захист батьківщини в кіберпросторі. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Євгеній Панченко, начальник управління департаменту кіберполіції, був з нами на зв'язку після короткої паузи.